хто з жінок повинен стати на військовий облік? Ну дивіться, дане питання, якщо простими словами, увіяне багатьма міфами, багатьма стереотипами, придумуваннями, надумуваннями. Насправді ми маємо нормативно-правовий акт, який називається наказ Міністерства оборони України, це номер 313 і номер 35, який вносить зміни до цього наказу 313. І саме цей наказ Міністерства оборони України встановлює перелік професій і спеціальностей, які підлягають військовому обліку. Тобто ми маємо також в цьому наказі зазначено, що на головнокомандувача Збройних сил України покладається обов'язок забезпечити взяття жінок, які відповідають відповідним військово-обліковим спеціальностям, на облік. Разом із цим, даний наказ і дана ініціатива, вона створює дуже багато колізій в їх застосуванні конкретних нормативів чи нормативно-правових актів. Візьмемо, наприклад, питання відповідальності. Очевидно, питання відповідальності чи адміністративної, яка встановлена в 210-й, чи кримінальної відповідальності в 337-й, ця відповідальність стосується військовозобов'язаних призовників. Але коли брати буквально розуміння наказу про військовий облік саме жінок, то є проблемність застосування відповідальності саме до такої категорії осіб. В принципі, є наказ. Він означає, що з 1 жовтня жінки, які за віком від 18 до 60 років і за станом здоров'я можуть бути поставлені на військовий облік, і їхня спеціальність відповідає відповідному переліку, то вони мають з'явитись в територіальні центри комплектування для проходження військово-лікарської комісії і постановлення на облік. Облік – це не означає призов, облік – це не означає щось страшне. Та разом із цим, насправді, є, наприклад, нюанс, який стосується визначення цієї військово-облікової спеціальності. От, власне, як її визначати? Для прикладу, жінка має прийти з трудовою книжкою чи з дипломом. Наказ не дає відповіді на це питання. І тут насправді є проблемність застосування відповідної норми. Але серед людей існують міфи, та, що жінка буде 1 жовтня йти по вулиці, і її будуть ловити військові комісари і одразу доправляти в військові комісаріати, тобто центри комплектування. Це не зовсім так, тому що вона що, має завжди з собою носити диплом і трудову книжку? Звичайно, що ні. Ось. Тобто в тій ситуації, безумовно, відповідь на це питання має також дати законопроект, який переданий до Верховної Ради. І я би все-таки рекомендував більше звертати увагу на нормативно-правові акти, закони чи накази, а не коментарі в соцмережах чи коментарі тих чи інших посадових осіб. Тому що коментарі – це і бачення, а не норма. Гаразд, є ідея ввести оце поняття добровільності в новий закон. Ну, ми можемо бути оптимістами і думати, що до 1 жовтня закон мало того, що ухвалять, його відразу підпише президент, і він відразу вступить в силу, і цей норматив про добровільність зразу позбавить клопоту дуже багато наших співвітчизниць. Але раптом станеться не так. Що буде тоді? Ну, дивіться, коли ми візьмемо буквально положення Конституції, стаття 65, вона говорить, що захист вітчизни, територіальної цілісності і незалежності – це обов'язок громадянина і чоловіка, і жінки. З іншого боку, ми маємо закон про військовий обов'язок. Він говорить виключно стосовно військовозобов'язаних чоловіків. Та? Можливо, щось ведуть, щось не ведуть – це питання дуже таке, насправді, відносне. Та? Якщо все-таки законодавець постановить відповідну норму, то очевидно, що всім нам доведеться виконувати закон, який прийнятий в легітимний спосіб, який набуде законної сили. Так виглядає стан на сьогодні, що хайпу, якогось хаосу стосовно цього питання не потрібно робити, потрібно просто набратись терпіння і очікувати законодавчого врегулювання цього питання і питання постановлення на військовий облік і мобілізацію. Очевидно, це зовсім не означає, щоб люди не думали собі, що з 1 жовтня одразу всіх жінок будуть... є в тебе, наприклад, військово-облікова спеціальність, до речі, журналістика. Так? Маєте спеціальність журналіста? Все, ви поставлені на облік, ви здорові,
вас одразу мобілізують. А ось я не маю спеціальності журналіста, я історик, хоча я не жінка. Історики також відповідний перелік підпадають. Тобто тут відповідний наказ Міноборони, він, мені здається, не вирішив проблему, а більше створив проблеми. Ось. Але ми маємо такий прикрий досвід, що інколи Міністерство оборони може створювати проблеми, коли їх насправді немає. Наприклад, ситуація, коли військовозобов'язаному не можна за іншу область виїхати. Скільки вона створила шуму і хвилювання серед людей. Ось. Тобто в тій ситуації, що я раджу? Ми всі зобов'язані дотримуватись законів. Станом на сьогодні на головнокомандувача покладено обов'язок жінок, які відповідним критеріям мають військово-облікову спеціальність звернутися до територіальних центрів комплектування і стати військовий облік. Як далі буде, поживемо, побачимо. І все ж, пане Ярослав, от, щоб не було неспокою, то я вам скажу, що найбільше спокою людям додає тоді, коли вони знають чітко, а яка відповідальність за невиконання. Отже, чи можемо ми чітко сказати, що чекає тих жінок, які мали би за тими критеріями зголоситися, але не зроблять цього в зв'язку з якимись обставинами? Дивіться, парадокс цієї ситуації полягає в тому, що Міністерство оборони заявляє, що до кінця року нікого до кримінальної відповідальності чи адміністративної не будуть притягати. Ось, тобто це, звичайно, позитивний сигнал, але це неправильно, що Міністерство говорить, що вони щось будуть робити чи щось не будуть робити. Безумовно, для того, щоб притягнути жінку нібито до умовної відповідальності, має бути відповідне звернення територіального центру комплектування. Чи воно буде, чи не буде, швидше за все, не буде. Але законом передбачена адміністративна відповідальність. Це від 510 до 850 гривень на військовозобов'язаного, який порушив правила обліку. Звертаю увагу на слово «військовозобов'язаного». Тобто про жінок, які ще не стали на облік, там насправді не йдеться. І кримінальна відповідальність – це 337, це ухилення від військового обліку. Там штраф або 6 місяців арешту, або коли мова йде про суми штрафи, від 500 до 8500 гривень. В принципі, це є встановлена відповідальність стосовно військовозобов'язаних чоловіків. Як вона застосовується в сьогоднішній час в умовах війни, ну, це вже інше питання правозастосування. Ось. Але, в принципі, я думаю, що оце хвилювання людське, воно буде врегульовано законодавчо. І, насправді, чи потрібно жінкам ставати на військовий облік, ну, так виглядає, що в сьогоднішніх реаліях це обґрунтований і правильний крок. Чомусь, наприклад, в Республіці Ізраїль жінки є на військовому обліку і проходять військову службу. З іншого боку, конституційна норма говорить, що захист батьківщини і територіальної цілісності – це обов'язок всіх, не тільки чоловіків, а й жінок. Тому в тій ситуації мені видається, що 1 жовтня цей облік має право на існування. Жінки, чиї спеціальності чи професії відповідають відповідному переліку, думаю, цей перелік буде звужений, зменшений. Не думаю, а переконаний в цьому. Очевидно, вони мали б бути на військовому обліку, і держава мала б розуміти, у випадку якоїсь складнішої ситуації, які вона має людські ресурси, медичні, журналістські, історичні, для того, щоб протидіяти ворогу. І все, щоб якось так заокруглити тему, скажіть, ну, скажімо, 1 жовтня, 2 жовтня, 3 жовтня. Людина розуміє, що її військова, ця облікова спеціальність є в неї і потрібно зголоситися, але в неї є обставини. Наприклад, маленькі діти, ще щось. Вона може прийти у центр комплектування і сказати, я прийшла, я повинна стати на облік, але я не хочу цього робити через оце. Чи можливий такий діалог? Едуарде, розумієте, державною структурою. Облік – це не є мобілізація, облік – це не є призов. Та? Тобто, якщо в жінки є діти, то, очевидно, і її військово-облікова спеціальність, вона відповідає переліку професій і спеціальностей, то вона має прийти з 1 жовтня. Та? Наказом не встановлені якісь строки, там, що цей облік має відбутися за тиждень, за місяць, до кінця року. Тобто наказ говорить, що головнокомандувач має забезпечити взяття жінок на облік з 1 жовтня. От і він має реалізовувати свої функції і повноваження. І жінка, очевидно, якщо вона здорова, якщо спеціальність відповідає відповідному наказу, вона має
прийти у центр комплектування, подати відповідні документи і піти собі додому. А якщо жінка, наприклад, змінить спеціальність і оця нова вже не буде в тому переліку, які підходять для взяття на облік, як тоді? Є порядок ведення військового обліку. Він затверджений стосовно чоловіків. Коли брати аналогію, то у разі зміни спеціальності, очевидно, військовозобов'язаний має прийти і повідомити центр комплектування про зміну відповідної спеціальності. Так само, коли взяти аналогію з чоловіками, коли особа військовозобов'язана і є час, військовий час, то особа має, ясно, що з дозволу, наприклад, військового комісара виїздити за кордон. Але, наприклад, ми маємо ще одне положення. Ми маємо закон про правовий режим воєнного стану. І він, наприклад, встановлює трудову повинність, якщо є у тому потреба, для всіх. І для чоловіків, і для жінок. Тобто, якщо, не дай Боже, що стається, то видається відповідний наказ військової адміністрації, і всі будуть робити те, що передбачено в відповідному наказі. І ще одне запитання, буквально з перших уст передаю, тому що чув це від самих людей, від жінок наших, які зараз за кордоном. Вони теж, багато хто з них має оці спеціальності, які підпадають під військовий облік, і вони запитують, а що робити нам? Ми законослухняні, ну якби, але ми не маємо фізичної змоги з'явитися на комплектації. Нам дзвонити, зв'язуватись електронкою, що робити? Що робити? Всі громадяни України мають виконувати закони, які набувають законної сили. Так? Тобто, які опубліковані і оприлюднені. Цим жінкам і іншим жінкам треба набратися терпіння і чекати законодавчого врегулювання питання взяття на облік, введення обліку, зокрема, такої категорії, як жінок. І не панікувати, не читати всяких дурниць. Та, тобто, я думаю, законодавчо це буде врегульовано, і як такий облік, він буде зведений до рівня такого цивілізованого і прозорого механізму для держави, яка перебуває в умовах воєнного стану. Які будуть обмеження, які є вже визначені законом обмеження для військовозобов'язаних, власне, коли про жінок йдеться, і які з того є винятки? Коли йдеться про жінок, то очевидно, ми маємо, коли загалом про військовозобов'язаних, то військовозобов'язані мають обмеження щодо права виїзду за кордон. Наприклад, щодо зміни місця проживання, та, тобто в народі називається прописка. Ось щодо працевлаштування, так, тобто, наприклад, окремі норми законодавства, трудового законодавства говорять, що чоловіка. Роботодавець не має права працевлаштувати до того моменту, поки в нього не буде в порядку його військово-облікові документи. Очевидно, ці речі будуть найближчим часом також застосовані до жінок. Ось, але ще раз говорю, тобто питання цього обліку, воно визначено наказом Міністерства оборони і іншим наказом, який вніс зміни до цього наказу. Але станом на сьогодні є багато питань, в тому числі, наприклад, диплом чи трудова книжка. Наприклад, яким чином має бути відповідні особи притягатись до відповідальності, яким чином має реалізовуватись цей облік. І, безумовно, тільки тоді, коли воно буде належно законодавчо врегульовано, тільки тоді можна більш предметніше говорити про військовий облік жінок як такий. А станом на сьогодні ми маємо там позицію однієї посадової особи, позицію там одного юриста, позицію там одного експерта. І в сукупності це неправильно обговорювати чи коментувати різні позиції, коли ми маємо конкретні нормативні акти, в яких чорним по білому пише, як це має відбуватись і як застосовується відповідальність. В даному випадку механізму застосування відповідальності до жінок, які мали би стати на облік, станом на сьогодні, поки законодавством це не врегульовано, в принципі немає. Тобто, основний підсумок – не панікувати і чекати законодавчого врегулювання нюансів. Основний підсумок такий, що і чоловіки, і жінки є громадянами України. І чоловіки, і жінки мають обов'язок захищати Україну, хто як вміє, хто як може, як кому дозволяє здоров'я. Якщо держава скаже і врегулює законодавчий відповідний механізм, то, очевидно, всі, хто
мав би бути на обліку, має стати на цей облік і захищати нашу державу. Дякуємо вам, Ярославе.